Відпочинковий комплекс «Осоння Карпати» знаходиться за 6 кілометрів від курортної східниці на березі річки Стрий. Готель «Осоння» розташований на південному підгір'ї, звідки око милує неймовірний гірський краєвид. Саме тут ви маєте змогу доторкнутися до живої природи Карпат, напитися джерельної води, спостерігати оленів, які переходять вранці річку, а влітку назбирати лісових ягід прямо на території комплексу. Поселившись у затишному будиночку на схилі гори, насолоджуйтеся сходом сонця над Стриєм, а вечірній захід сонця проведіть на свіжому повітрі біля мангалу поряд із будиночком. Проживання. Курорт «Осоння Карпати» не даремно вважають одним з найкращих екокурортів України, адже всі готельні номери та будиночки для гостей побудовані тільки з натурального дерева. Вас приємно вразить цінова категорія, доступна кожному, чудовий сервіс та безліч додатків, включених у вартість таких як тренажерний зал, сніданок, паркінг під охороною та навіть відвідування спа-комплексу. Все це вже включено у ваше проживання. Великий вибір номерів вразить найвибагливіших гостей, а для бажаючих усамітнитись наодинці з природою – чудові еко-будиночки, звісно, з натурального дерева. Вигляд з вікна вашої кімнати також можна вибрати різний. Вигляд великої річки Стрий, Карпатський ліс чи навіть внутрішній двір, з якого зручно дивитись за вашими дітками. Все створено тільки для вас. Бажаєте провести час на природі біля озера? Орендуйте один з 11 лісових будиночків. Комфортні котеджі приймають від 2 до 8 осіб. У котеджах передбачено необхідний набір посуду, холодильник, мікрохвильова піч, чайник, душові та санвузли, сушарка, м'які меблі і теплі пледи. Лісові будиночки підійдуть, якщо ви вирішили влаштувати корпоративний виїзд на природу, відпочити в компанії хороших друзів чи відпочити в Карпатах з сім'єю та дітьми. Мангальна зона біля кожного будинку дозволить отримати насолоду від пікніка. Дрова і вугілля можна придбати у адміністрації бази. Для дорослих відпочинок може бути таким: політ на повітряній кулі, джипінг, зіплайн, риболовля, екскурсії, катання на човні, кінні прогулянки, льодовий каток взимку, більярд, настільний теніс та багато іншого. Ресторан. Відпочинок це мусить бути не тільки весело, а й смачно. Кухарі у ресторані готелі «Осоння Карпати» тільки професіонали свого діла. Найкраща європейська, українська та карпатська кухні вразять своїм різноманіттям та смаком. Також можна зловити форель самому, а ресторан при вазі приготує за найкращими рецептами. Гарного вам відпочинку!